Так, це сніданок з 1 плюс 1, канал 1 плюс 1 Україна, ТЕТ, Ютуб сніданку. Ми в прямому ефірі працюємо. На 16 кілометрів за тиждень у двох напрямків просунулись наші захисники. Сили оборони повернули 4 кілометри на Бахмутському напрямку і 12 кілометрів на півдні. Це офіційні зведення, офіційна інформація. Ну і наші захисники продовжують наступ зараз у бік Мелітополя і Бердянська. У нас купа питань зараз, враховуючи всі ці дані, та ми розуміємо про проходження, ми розуміємо про успіхи, але у нас багато питань про контрнаступ, що ми можемо з цього зрозуміти. У нас багато питань про ВЛК і у військових, і у їхніх родичів. І саме тому ми запросили заступницю міністра оборони Ганну Малєр. Пані Ганна, ми раді вас вітати. Доброго ранку вам. Ранок добрий. Давайте одразу почнемо з того, що ми зібрали різні думки про український контрнаступ, ну, які за останні дні були. Да? Наприклад, Путін стверджує, що контрнаступу немає і не буде. Держсекретар США Ентоні Блінкен говорить, що український контрнаступ лише на початковій стадії. Попереду ще важкі бої. Американське видання Wall Street Journal пише, що контрнаступ може взагалі зайти в глухий кут через брак зброї та підготовки. Ви це ми ще фактично... італійські видання не відкривали, так. Там взагалі все погано. Ви тільки повернулися з Донеччини, були на деяких напрямках. Розкажіть, будь ласка, ваші дані. Що ви бачили, що ви знаєте? І там, де ми наступаємо, була... Ну, ми мусимо інформаційний світ сприймати не тільки з точки зору наших подій, а й розуміти, що це новини, які потрібні, і їх навмисно будуть завжди збільшувати там в різних виданнях для того, щоб ну, більше читачів було. Так? Mm-hmm. Так і з нашим контрнаступом він продовжує бути топ-темою, і довкола цього, звісно, потрібно, щоб щось говорили. Але якщо піти у військову точку зору і проговорити фахово про це, то це велика війна, да, всі це розуміють, ну, тривала вже доволі війна. І тут некоректно робити акцент на якусь одну дію чи одну операцію, тому що війна – це цілий комплекс, угу. В рамках якого є там наступальні дії, оборонні дії, підготовчі дії, там підготовка резервів, розвідка ще у ворога. Але те все, воно не таке цікаве, як контрнаступ, і тому видається людям, що акцент іде сюди, це не так, Збройні Сили все роблять. І успіх Збройних Сил вимірюється не тільки кількістю кілометрів, це дуже зручно порахувати, сказати, о. Це ясно стає, розумієте, пересічним людям. Але насправді успіх Збройних Сил вимірюється такими простими речами. От, приміром, Авдіївка. Так. Або Бахмут. Ага. З січня 23-го року триває повномасштабний наступ на сході ворога. Ага. І з літа минулого року він намагається штурмувати ту саму Авдіївку, той самий Бахмут. Але просунутися, чи Мар'їнку, але просунутися ворог не зміг. Оце є успіх і результат наших Збройних Сил. Тобто статус-кво іноді теж є успіхом. Не просунулись. Друге, не просунулись чого? Угу. Тому що наші Збройні Сили знищили їхній наступальний потенціал. Їм нема чим туди просунутися. Людей вбили, техніку знищили, а те, що в них залишилося, не дає можливості їм просуватися. Це результат? Ну, звісно, що це результат. Так само на півдні, якщо ми говоримо про напрямки нашого наступу основних, хоча ми і на Бахмуті успішно наступаємо, довкола Бахмута. Так само. Тут не питання в тому, що ми в пресі багато бачили заголовків про наступ, і ворог їх прочитав. Питання не в тому. Ворог добре розуміє, що рано чи пізно ми будемо звільняти свої території, і тому він, безумовно, був до цього і готовий, незважаючи на те, були про це заголовки чи не були, тому що це війна, і він не в газетах воює, а він готується. Тому, коли ми пішли в наступ, звісно, що там повністю є укріплення. Укріплення навіть, ну, от те, що зараз я в поїздці бачила, навіть посадки бетоном укріплені, тобто там, ну, ворог дуже серйозно готувався. Там, де вони захопили наші території, вони використовують ті укріплення, які ми робили, ну, ну так воно є. А мінують вони, скажімо, суцільно в три шари зараз. Тобто для того, щоб просуватися, потрібно не тільки проходити через ці загородження, які здійснив ворог. Да? І, це, і цей суцільний обстріл, там вже тисячами йдуть снаряди. Там просто от, ну, При цьому ще людей берегти. Суцільна канонада, да. Угу. Ще потрібно берегти людей. Але потрібно, ну, по-перше, так само, як він наші місця слабкості шукає, так і ми їх шукаємо. Вони формують, намагаються створити десь у нас слабкі ланки. Ми намагаємося. І це нормальний процес іде. Тут нічого не відбувається
невдалого. Просто спасибі, що пояснюєте це. Насправді ж не мені вам розповідати, що це слово «контрнаступ» набило оскомину всім. Ми розуміємо, ми в Україні, не військові, розуміємо, що насправді контрнаступ – це, напевно, щось от далі пройти, ще кілометр, ще взяти, а далі Крим, все, візьмемо, все. В більшості українців. Уявіть собі, що думають за кордоном люди, да? Вони ще менш про це мають уявлення. Тому те, що ви зараз сказали, що це не завжди наступ, це інколи збереження позицій, знищення наступальних позицій і так далі. Оце все важливі штуки. Як ви оцінюєте контрнаступ, те, що можете сказати зараз, у такому широкому сенсі, від там 1 до 10, щоб, а може з якимись деталями, якщо можете це сказати? Ну, ми можемо згадати з вами звільнення Херсону, воно довго готувалося, тобто це не миттєво зайшли звільнення. Ага. Звільнення Харківської області, всі побачили монтаж, о, звільнили. Ага. А те, що до цього готувалися і планували, воно просто не витікло тоді в пресу, і здалося, що це відбулося якось дуже швидко. Скільки статей було написано, що контрнаступ зупинено, так? Але насправді це дуже ретельне планування наших командувачів і штабів. Станом на зараз, слава Богу, моральний дух наших військ не падає, а навпаки, дуже потужно вони готові просуватися далі, там, де це можливо, і готують обстановку для того, щоб рухатися далі вже більш там ефективно. Да? Тому нормально, за планом все рухається. Це війна, вона виснажлива для обох сторін. І давайте будемо відвертими. Наші Збройні Сили здійснили декілька див військових, які, мабуть, будуть тепер в підручниках. Перше, ну не можна наступати, якщо у ворога є перевага в озброєнні. У нас у ворога перевага в озброєнні, але ми пішли у наступ, і ми ще й просуваємося. Угу. Тобто, коли ми починаємо аналізувати, багато чи мало просунулись, не так. То треба не знати, просунулись чи не просунулись, взагалі в таких умовах просунулись. В умовах переваги ворога по кількості бійців. Там вже, ну, це в рази. Ще одне диво. Ще одне диво. А ми просуваємо, в нас менше людей, менше зброї, ми просуваємося. І ще дуже важливий момент, якого немає в сучасній військовій історії, це безпрецедентно низька кількість втрат у сторони, яка наступає. Тобто ми наступаємо, у нас повинно бути за всіма розрахунками і методиками втрат більше, ніж у сторони, що обороняється, а в нас їх не просто менше. У нас на Бахмутському напрямку у 8-9 разів щотижня ми рахуємо менше втрати. На Таврійському напрямку, ну, південний, у 5,3 рази менше. Це теж речі, які будуть вивчати науковці, які от ви, значить, повернулись. Давайте зараз відкрити завісу трохи, якщо можна. Там одна з бригад отримала спеціальну подяку від президента. Що це 56-та? За бригада? 56-та. Дійсно, зараз, ну, така створена традиція, що місяця визначають, ну, командування самі визначають найкращу бригаду, хоча вони всі найкращі, ну, але за результатами вони 6 місяця. Ну, 56-та бригада давно на фронті, вона ще і там АТО ООС, да, вони брали участь, і вони такі, як мужні тигри б'ються. Ви передали президенту, ну, нагороду, ми бачимо. Да, президент власноруч написав їм подяку, написав ті речі, за які він їм дякує. І да, я возила от в бригаду, вручала комбригу, це Ян Яцишин. Ну, ви бачите, що він поранений, але менше з тим він виконує свої обов'язки. І бригада має багато нагород. І від президента мають, і від командувача сухопутних військ. Дуже хочеться спитати деталі, але не будемо зараз. Вони передали алавірди президенту, свої символи. І вчора у зверненні вечірньому вже на дошці шевронів був шеврон 56-ї бригади. Давайте зараз трошки змінимо тему. Про енергетичний терор поговоримо. Що з ракетами, боєприпасами у Росії зараз? Чи можуть вони продовжити цей енергетичний терор і новий терор опалювального? Звучить це, звичайно, в новому сезоні. Ну, але що росіяни маємо? Нам важливо розуміти, що поки триває війна, від Росії можна очікувати все. От наш ворог, у нього немає меж і рамок, да, бо міжнародне право встановлює правила і звичаї ведення війни для воюючих сторін. У Росії їх немає. Тому ми мусимо готуватися абсолютно до всього. І робити те, що роблять наші військові. Максимально зменшувати їхній наступальний і оборонний потенціал. Ну, да, всіма можливими методами. Те, що Росія воює не тільки військовим інструментом, а включає всі. Наприклад, ядерна риторика.
Це їхній інструмент війни. Угу. Оці фейки, які вони запускають, це інструмент війни. Дамба Каховська, угу, це інструмент війни. Тобто вони намагаються всіма методами переломити ход війни на їхню користь. Тому якщо ситуація буде розвиватися там не так, як вони планують, а вона вже давно не так розвивається, бо вони збирались на кордони Донецької області, ще взимку вийти, то безумовно вони будуть шукати різні способи, щоб нас ослабити. І ми повинні усвідомлювати, так, вони використовують зброю і виснажуються з великою швидкістю. Але вони поповнюють це все. Ганна, оці 757 років, які казали з Гаком, які потрібні Україні для розмінування, це теж та історія, ну, не фейку, мовно кажучи, інформаційної війни, чи це правда? Ну, там є відповідна методика підрахунку земель, які заміновані. І я відверто скажу, що вона така трохи з перебільшенням, коли почнуть, ну, бо вона мусить охопити все. Угу. Коли почнуть рахувати вже більш практично ці землі, бо ми вже починали це робити, там трошки менші будуть цифри, там більш оптимістична історія, але все одно проблема це дуже серйозна. І дійсно вона, крім того, що цивільним зашкоджує, безумовно, що це сільськогосподарські землі українські. Але механізми, як розміновувати, є. Тому контрнаступ це заважає, отака велика кількість мінувань. Так, те, що ну росіяни мінують дуже сильно, дуже щільно і прямо от в декілька шарів. Я була присутня на навчаннях на одному з, ну, це секретні полігони. Наших навчають, як розміновувати в ході наступу. Угу. І є різні технології, ну це не космічні технології, як хочеться, щоб було як в космічному кіно, ні, це доволі такі механічні, витратні по часу, по силах технології, ну які є в світі, такі ми використовуємо. Але це дуже сповільнює рух військ, ну безумовно. Логічно. Ганна, перед тим, як ми підемо на рекламу, у нас коротка реклама, далі про ВЛК поговоримо, просто люди нас розривають з ВЛК, це важлива тема. На сам кінець, заспокойте або ні, оці 750 з гаком років. Все-таки. Та ні, ну менше. Ну менше, ну все, ну слава Богу. Ну менше наскільки? Ну набагато. Ну наскільки? Ну значно менше. Ну і слава Богу. Ми з вами дочекаємося. А, ну це вже добре. Це вже оптимістично. Тобто при нашому житті. Це вже добре. Так, давайте за мить справді повернемось, поговоримо про військово-лікарські комісії і, можливо, навіть про Вагнер в Білорусі зачепимо. Може, встигнемо ще. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, в нас в гостях. Зараз піднімемо тему військово-лікарських комісій. Надзвичайно важлива вона. Давайте подивимося разом сюжет, який ми зібрали, і потім обговоримо його. З липня місяця отримати відпустку чи звільнитись з лав ЗСУ військовим має стати простіше. Раніше, щоб отримати висновок комісії про тимчасову або повну непридатність до служби, нашим захисникам доводилось проходити коло бюрократичного пекла. Але чи стало простіше військовим? Своїм досвідом з нами поділився Юрій Волошин. Ще 24 лютого він добровольцем пішов на фронт. А через рік Юрію поставили діагноз – рак. Наприкінці лютого був поставлений діагноз. З того моменту питав направлення на ВЛК. Мені казали потім. 14 березня я написав рапорт. І тільки 10 травня командир підписав його. Юрій хвилювався, що така ж бюрократія чекає його під час проходження військово-лікарської комісії. Проте після ухвалення закону про модернізацію ВЛК та розширення переліку медзакладів, де її можна пройти, на початку травня швидко пройшов усіх лікарів. Пройшов я ВЛК непосредственно, менше, ніж за тиждень. Тобто, мгновенно, врачи, розуміють ситуацію, все це зробили. Та попри те, що висновок лікарів був однозначним і постановив звільнити Юрія з лав ЗСУ для проходження лікування за кордоном, він ніяк не може отримати потрібні документи. Бо у його військовому квитку не вистачає відміток, котрі має поставити його командування. 19 числа вони мене звільняють, я другий раз відправляю воєнний білет, в якому не вистачає відміток, для того, щоб воєнкомат мог мене комісувати і зняти учета. Волонтерка Зоя Мельник, котра допомагає Юрію з лікуванням, у себе в соцмережах пише, своїми діями командир порушує закон.
Всі переписки, які доводять той факт, що командир знає про хворобу Юри і знає про рапорт. Згідно закону, в таких випадках військовослужбовець має бути звільнений негайно. Але ні, його просто вирішили вбити. Днями Юрій таки отримав усі необхідні печатки від командира, які чекав декілька місяців і вже готується виїхати на лікування за кордон. Ну, от, власне, маємо і таку ситуацію. Тобто, коли швидко проходиться військово-лікарська комісія, але в самих частинах військових чомусь керівництво блокує надання певних відміток чи документів. Там є, особливо, якщо частина безпосередньо на передньому краї, якщо воююча, да, і воюючий підрозділ, то, звісно, що там на першому місці інші ситуації. А плюс треба розуміти, що це персональні дані військових. І те, що можна цифровізувати, те зараз цифровізовується. Але, дивіться, ВЛК, вони ж є зараз і в цивільних закладах, і всю, наприклад, там історію військового, да, не можна передавати по закону так якимось електронним способом, незахищеними мережами в цивільні заклади. Бо зараз єдина мережа цивільних і військових закладів охорони здоров'я для військових. Значить, тут є, наприклад, в цьому бар'єр. Ну, їх багато, я не хочу тут нюанси ці всі розповідати, але наша задача максимально спростити, але і залишити захищеними, щоб їх не могли зламувати, да, дані наших військових. Тому там деякі речі, вони обґрунтовані, чому саме папірчики, чому з рук в руки. А інші речі, да, є людський фактор, безумовно. Є, ну, командири, які, ну, відверто можуть там затягувати, саботувати. Да, таке теж є, ну, звісно, що з цим треба працювати. Що стосується онкохворих, на сьогодні повністю забезпечується державне лікування за державний кошт. І тільки як і людину не, ну, як сказати, не списують, він продовжує бути військовим при цьому. Але просто йде на лікування. Але якщо відмовляється від лікування, ну, там бувають різні історії, да, від державного, ну, бачить якось по-іншому. Ага. Тоді може бути вирішено питання і про те, що людина піде в запас. Да? І вирішується питання, наприклад, придатності на момент лікування, ну, якщо це хіміотерапія, то там, звісно, що можуть бути якісь там інші наслідки. Ну, тобто з цим немає зараз проблем, якщо ми говоримо про таке захворювання. Я так розумію, що там насправді нам купу писали людей різних історій. Ми просто не будемо перетворювати ефір. Ну, давайте так. У нас на сайті Міністерства оборони розроблений вже давно довідник для поранених. Дуже простий в користуванні. На сайті Міноборони. Ага. Дуже простий, де абсолютно всі відповіді, як навігатор. Сюди натиснув, потрапив сюди, даєш відповідь, і все. Круто. І повністю по твоїй ситуації, яку довідку до кого принести, куди подзвонити, повністю вся дорожня карта повністю є на сайті Міноборони. Спасибі. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, заходьте на сайт Міністерства оборони, тому що там точно будуть базові відповіді. Якщо раптом ви їх там не знайдете, ми ще з редакцією подивимось, теж дослідимо, якщо будуть купа питань, які там не враховані, можливо, окремо якось зустрінемося і поговоримо. Так, так. Спасибі. Дякую. Дякую.